Do you feel the American support still the same, or a bit of pushing you in some direction, pushing you to be more open towards them? The question is, how is the relation, the military connection, the military relation between America and Ukraine? Do you feel any problem growing or not? Є меседжі, які занепокоюють нас. Вони, мені здається, політичні, тому що вони звучать із упродовж цього виборчого процесу, який в Сполучених Штатах Америки щодо зниження підтримки України і тощо. Це можливо, я вважаю все ж таки, що це передвиборчі кроки. Будемо принаймні в це вірити. Що стосується підтримки Америки, двопартійна підтримка, вона є, зберігається, і в Конгресі повна у нас підтримка зберігається. А вже ж, якщо буде перезавантажена політична атмосфера, може щось змінитись. Подивимось. But of course there is a big ghost, Trump. Trump is there. And there will be elections, there are midterm elections soon, and then big elections. That concern you, a return of Trump to power? В будь-якому випадку це вибір людей, американських, і моя думка ніяк на це не вплине. Це перше. А друге, я скажу так, що Байден допомагає нам більше, ніж було до нього. Але при цьому я не можу звинувачувати зараз Трампа, тому що при ньому повномасштабного вторгнення не було. І тому я не знаю, як би він реагував.